Доброго ранку, друзі. Немає нічого приємнішого, ніж вранці бачити людей, за якими давно сумував. І тим паче, якщо говоримо ми про творчість і про літературу, і вкотре поговоримо сьогодні із талановитою людиною. У нашій студії Василь Малишка, лауреат премії імені Івана Чендея. Доброго ранку тобі. Добрий ранок. Справді маємо гарну нагоду сьогодні поспілкуватися. Щораз також виходить, що приходиш до нашої студії з гарними інформаційними приводами. Це чи то враження від навчання у Чехії, чи то участь і перемоги у різних заходах. Сьогодні маємо нагоду поговорити про премію імені Івана Чендея. Нагородження відбулося буквально нещодавно. Хочу розпитати про те, як долучився до такого заходу, адже ти людина, яка належить до закарпатської такої літературної тусовки, навіть попри те, що навчаєшся за кордоном, то як познайомився із таким заходом? Просто відслідковую всі такі події, конкурси через Літакцент, через різні оці ресурси для літераторів. Тобто слідкуєш? Ну, звичайно, звичайно. В курсі подій всього, що відбувається на Закарпатті? Ну, всього ні. Ну, мене дуже досить вузькі речі цікавлять. Якісь такі дуже важливі події, і літературні, і мистецькі якісь оце. Розкажи, будь ласка, саме про цей конкурс. Як ти сюди подав заявку, як це відбувалося? По-перше, на Літакценті, це відомо один з найбільших літературних ресурсів, з'явилася інформація про цей конкурс, і, ну, а я побачив прізвище Чендея, нашого земляка, і це було дуже приємним, несподіваним, що всеукраїнський конкурс і так далі. Ну, і в мене вже було готове оповідання, яке ніде не було опубліковане. Я його трохи допрацював і надіслав на цей конкурс. Воно було трохи так тематично зв'язане, ну, трохи підходило до до того, що це конкурс імені Чендея підходило до цього конкурсу. Розкажи більше про оповідання. Справді, воно має назву «Використай Європу». Mm-hmm. Ти його якраз писав безпосередньо, знаходячись в Європі, коли був у Празі. Взагалі, кілька тем є важливих в цьому оповіданні. Одна з них – це такі юнацькі, такі трохи максималістичні уявлення про Європу, про великі можливості, які ти можеш десь отримати і так далі. Тобто, отакі всі мрії, от, без того, щоб вони розбивалися, бо ставали правдою. І друге, це от така літературна тяглість, що молодші завжди вчаться у старших. Тобто, як говорив, наприклад, Тарас Прохасько, письменник, що у житті кожного чоловіка має бути вчитель. І якщо ти літератор, так само ти вчишся у старших письменників, і це в дечому про це. До речі, от про старших, про таке літературне оточення. А серед учасників лауреатів цього конкурсу письменники такого різного гатунку і різного досвіду, і різного віку. Як тобі знаходитись в такому середовищі? Навіть спілкування воно дуже гарно відображається на подальшому баченні. Не знаю, це класно, завжди приємно познайомитись з людьми, які щось пишуть, яким цікаво себе пробувати на нових речах. Тобто дехто там написав першу книгу рік тому, вже в віці за 50, дехто пише 10 років, дехто 2. Ну, головне, це коли бачиш вогонь в очах людей, це заряджає, це класно. В номінації «Молода проза» що мається на увазі? Це коли ти говориш і цей ентузіазм, це бажання щось писати, якась така дитяча наївність молода? Чи все ж таки просто тебе обрали як представника? Чи це просто вікові рамки? Так, представника із певного віку. Класне питання. Ну, там за умовами конкурсу це учасники до 25 років. Тобто тут обмеження, але так, це, ну, звичайно, це відрізняється від дорослої прози, тобто інші теми, інші мотиви, інші просто речі тебе мотивують на писання і так далі. Наскільки тобі близький цей жанр малої прози? Знаємо, що ти писав і вірші, тобто поезію, різні за обсягом твори. Наскільки тобі комфортний цей жанр? Ну, це дуже класний жанр, і я зараз вернувся з книжкового арсеналу. Там на одній із дискусій йшла мова про те, що от якраз представники різних літературних конкурсів, особливо таких малої прози, мариністики і так далі, новела по-українськи, то вони говорили, що часто учасники, тобто літератори, пишуть свої твори спеціально для якихось конкурсів. Mm-hmm. Да? Тобто це дуже такий лінивий вид діяльності, ти нічого не пишеш, якби ніби маєш щось в собі, якийсь талант, але потім з'являється конкурс на якусь тему, і ти такий думаєш, о, то я можу написати на цю тему, ти на неї пишеш, надсилаєш твір. Тобто воно дійсно так якось тебе мотивує, особливо якщо якісь
ну там якась премія, або можливість кудись поїхати, або ще щось таке. Звичайно, воно тебе надихає, або можливість надрукуватись. Мала проза, вірші. Чи плануєш написати якийсь величезний роман або ж повість, що ми зможемо прочитати? Ну, я думаю, так. Це щось таке, що... Щось тримає, десь тебе тримає. Вже в тому напрямку рухає. Ти думаєш про... Ну, звичайно, думаєш про таке, але на даний момент я намагався писати. І більш ранньому віці є в мене кілька повістей, але... Пробував писати роман, але... Не вистачає, напевно, життєвого досвіду. Тільки хотіла сказати, не доріз ще поки. Так, я написав сторінок 20-30 і просто поняв, що далі... Поки що складно. Поки що складно, але потенціально так. Але ти, наприклад, коли маєш справу із великим твором, от мені цікаво, як розвивається от навіть доля героїв в самому творі під час його написання. Ти з самого початку знаєш початок, середину і кінець, чи все ж таки от інколи жартома навіть кажуть, коли герої живуть своїм життям? Хтось заперечує цей факт, не знаю, яким треба бути намріяним, щоб герої почали жити своїм життям. То от як це в твоєму випадку? Треба давати їм жити своїм життям. Тобто, ну часто буває, в тебе є якийсь задум, але він руйнується, коли ти дійсно правдоподібно виписуєш персонажів, і вони вже все роблять, як вони хочуть самі. Якщо ти їм не даш це зробити, то ти тільки нашкодиш твору. Так у мене вийшло. У мене був зовсім інший задум, більш такий пафосний, але, ну, якби, там герой, головний герой, ну, якби, цей письменник, ну, письменник, телевізійник і власник антикварної лавки книг, він в кінці мав помирати. Тобто такий, якби, драматичний хід. А потім я зрозумів, що це не потрібно. Тобто тим, що він просто, ну, просто цей діалог молодого автора, початкуючого, який щось хоче там, і у цього старшого, цим все сказано, не потрібно нікого вбивати, і все, якби. Ось ти говориш, не потрібно нікого вбивати. Ти відчуваєш себе людиною, яка творить чиєсь життя, і от якби втілити їх радість. А можливо, десь такою історією впливаєш на думку людини, можливо, радше так. Не знаю. Викрести Європу. Чому саме така назва? Питання просте, банальне, але чому така назва? Є така картина у Іллі Рєпіна, і ще є картина в якогось іншого, це якогось, такого, скажімо, західноєвропейського художника. І просто це такий, ну, просто метафоричний образ, він там згадується тільки ненароком, але мені здалося, що класно звучить, і тому я вибрав цю назву. Якщо хтось із наших глядачів зараз захоче прочитати цей твір, чи є він в доступі в мережі? Це намагання взяти, якби, бо Європу часто зображують як бика. І що це як взяти бика за рога, намагання, от таке. Тобто приборка, так? Максималістично, от, так. А чи є можливість у вільному доступі прочитати цей твір? Поки ні, але я думаю, десь його, ну, вже, якби він, як це, зайняв третю премію у конкурсі, тому можна його публікувати. Якщо сьогодні говоримо про премію імені Івана Чендея, то твої враження від такого форуму нагородження, які відбувалися у нас на Закарпатті, це навіть було сходження на гору Ясиново, то твої спогади, твої враження від церемонії нагородження, яка такою була камерною? Так, ну це була класна церемонія нагородження. Справа в тому, що часто от літературні конкурси, вони закінчуються тим, що ти дізнаєшся результати, ти там займаєш щось або не займаєш, отримуєш там грамоту і до побачення. І якби немає нічого такого особистого, тобто конкурс, ну якби, ну конкурс. А тут організатори підійшли максимально для того, щоб у учасників залишились якісь враження, якісь емоції від цієї перемоги, від спілкування, і дійсно вийшло спілкування із членами журі, з іншими авторами, і просто і ночівля на Тятівщині, і підйом на цю гору, і, коротше, багато всього відбулося. Коли люди так спілкуються між собою, творчі люди, талановиті, коли є якісь ідеї в голові, чи можна сказати, що ви щось запозичуєте один в одного? Не ідеї, про що писати, а певну манеру, можливо, написання? Це просто таке, якби... Я думаю, з цього може бути якесь професійне зростання, хоча б там на пів сантиметра, тому що, наприклад, членами журі конкурсу були Олександр Гаврош, Сергій Федака. Це досвідчені автори, які досягли певного успіху в Україні. І вони знають, як писати, щоб книжка продавалась, як писати, щоб це не просто було в стіл, як себе просто продвигати. І це дуже корисно було для тих авторів, які там особливо вперше щось написали.
Ну, але і для мене, ну, якби не перший текст, який я написав, дуже багато цікавого в особистих розмовах дізнався. Питання, ти ще не був на книжковому арсеналі, які книжки там зараз привернули твою увагу? І з останнього часу, що є в твоєму мастріді, що вплинуло на тебе от з тих останніх творів, які ти прочитав? Це наостанне питання. Дякую за питання. От дійсно, вчора вернувся з арсеналу, було дуже кльово, дуже насичено. Купив всього 2 книжки, але багато де був, багато що чув, багато з ким познайомився. От одна з книг, я її зараз маю з собою, якраз читав перед нашою зустрічю. Цікава назва. Реквізити. Реквізити. Але з корінем рек, тобто запис. Так, це книжка Тетяни Терен, літературознавець. Вона тут розмовляла з різними письменниками, письменницями. І це просто от, за цією книжкою можна відслідкувати творчі почерки, якісь такі особистості всіх цих авторів, вони дуже різні. Маємо тут Каленця, Іздрика, Мушкетика, Павличка, от такі розмови. І незважаючи на те, що це все різні голоси, от деякі думки всіх повторюються, просто кожен їх по-різному їх виговорює своєю власною мовою. Я б хотів от зачитати думку, яка сьогодні я читав і мене просто вразила. От, це Мар'яна Кіяновська, львівська письменниця. І вона тут описує про процес створення от віршів, прози, ну чого завгодно. Що вона описує книжку фантаста Лоїс Буджолд. І вона пише: «Один з її персонажів сказав, що, аби прийняти в себе Бога, треба всередині зробитися абсолютно пустим. Бо якщо ти будеш недостатньо пустим, приймаючи Бога, це буде так, ніби налити воду в не дуже чисту посудину. Тільки тоді, коли ти абсолютно пустий, оцей прихід Бога, який у дещо іншій перспективі є поезією чи натхненням, може відбутися по-справжньому. Але скільки людей наважиться спустошити, вичавити себе аж так, щоб стати абсолютно пустими?» Я, мабуть, собі цю цитату дійсно сфотографую, тому що це стосується дуже багатьох речей. Для того, аби прийняти щось нове, потрібно позбутися чогось старого, очистити себе. І одразу до тебе запитання. Ось ти зачитав її, ти закладку там ніяко не зробив. А як ти потім, чи маєш ти блокнот, де ти виписуєш собі такі цитати, які допомагають тобі рухатися далі? На даний момент я її просто прочитав кілька разів, запам'ятав сторінку, а потім щось зроблю. Ну, веду якісь нотатки в телефоні теж інколи, коли я закладки ставлю, але ну, якби по-різному, та. Але хочу зразу тоді зачитати паралельно, от у Іздрика. В розмові з Іздриком зовсім по-іншому, по суті, сказано про те ж саме. І, ну, цитую власне Іздрика. «Ліплення віршиків виявилося офігенною штукою. Головне не думати, що ти письменник, але з цим я давно покінчив. Писання віршів – це коли ти абсолютно порожній. Ти наче труба, через яку фігачать ці пазли, і ти їх ловиш на ходу і складаєш. Це як стрілялка в комп'ютері. Ловкость рук і ніякого мошенничества. Весь твій офігенний досвід, весь твій офігенний талант, твоє відчуття слова, вміння ловити алюзії чи якісь приховані семантичні зв'язки між словами – все це потрібно в даному випадку тільки для того, щоб наловити пазлів і скласти з них картинку. В принципі, література – це розставляння правильних слів на правильні місця». Ось так от. Ну що ж, сьогодні мали нагоду і поговорити про участь у конкурсі імені Івана Чендея і здобуття премії, і твій досвід на книжковому арсеналі. Зрештою, коли ти приходиш до нашого ефіру, є нагода поговорити, зачепити багато різних питань. Ми відкриті до цього і щоразу раді бачити тебе у нашій студії. Нашим глядачам нагадаємо, що сьогодні спілкувалися із Василем Малишкою. Зараз він лауреат премії імені Івана Чендея, відомий молодий письменник на Закарпатті і не тільки. Тепер ти розширюєш свій талант і за межами нашої країни, тому однозначно бажаємо тобі успіху. Завжди раді бачити тут. Наш ефір триває, тому ні в якому разі не перемикайте, залишайтеся із нами.